10-кратная чемпионка Европы, 6-кратная призерка Европы и 3-кратная призерка мира. Дорогие соотечественники, пожалуйста, не забывайте о спорте или хотя бы о самой простой физкультуре. 5-15 минут в день. Люсі Алексєєвій вулиці Слов'янська вже добре знайомі. Разом із онуком вони брали участь у всіх 9 пробігах. А цьому гостю добре знайомі вулиці багатьох міст України. Мотя – друг та партнер харцизького бігуна Олексія Опанасенка, учасника багатьох змагань. Всі тренування, всі страдання переносимо в місті. Бігове, ваговая усталость, водяная усталость, жизненная усталость. Все в місті. На чемпіонаті України. На чемпионате Украины не разрешили, а мы ее пустили на втором. 200 метров сбежала, а потом радовались. Вернейший друг. Загалом пробіг зустріч друзів – це 14 дистанцій від 100 метрів до 10 кілометрів. В рамках пробігу традиційно проходить чемпіонат України з бігу по шосе. І, звісно, такі масові змагання не пропускають тренери збірної команди України. Для них це ще один шанс знайти перспективного спортсмена. Ось ці змагання якраз ми можемо побачити тих дітей, у которых есть перспектива, и тренера, который здесь присутствует. Они смотрят эти таланты, и когда они видят, что человек способен, они, конечно же, его приглашают на просмотр, и там уже дальше показывают время, ошиблись они или нет. Найприємніша частина змагань – нагородження. Особливо, коли нагороди вручають олімпійські чемпіони та шановані громадяни. И мы не сможем построить независимое государство без здоровой нации. Только вы, молодежь, будучи здоровыми, сильными, сможете строить наше государство сильным. Вы будущие политики, вы будущая надежда, вы будущие спортсмены. Украина гордится своими олимпийцами, Украина гордится своими спортсменами. Ми будемо гордитися вами. Лідер громадської ініціативи «Наш регіон» Олексій Азаров разом зі срібною призеркою Олімпіади в Пекіні Іриною Ліщинською нагородили переможців забігу «Тато, мама, я – спортивна сім'я». Головний приз – велосипед – другий рік поспіль отримали харків'яни – родина Боженків. Загалом усі переможці та призери змагань отримали кубки, медалі та цінні подарунки.